Вітаю, це тема дня, а тема нашого ефіру – осінній призов. 1 жовтня розпочалась осіння призовна кампанія. Міністерство оборони України планує залучити на строкову військову службу понад 15 тисяч призовників з усіх областей України. Скільки жителів Миколаївщини призовуть на строкову військову службу? Кого саме призиватимуть та до яких родів військ? Як психологічно підготуватись до строкової служби, дізнаємось у наших сьогоднішніх гостей. В студії заступник начальника відділу комплектування та призову Миколаївського обласного військового комісаріату Сергій Таран та спеціалістка групи морально-психологічного забезпечення та зв'язків з громадськістю Миколаївського обласного військового комісаріату Ольга Кадимська. Друзі, я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. Добрий вечір. Глядачам, я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Якщо ви долучитесь до нашої розмови, за телефоном 76 92 33. Отже, осінній призов, 2019. Четвертий день триває призовна кампанія «Осінь-2019» на строкову військову службу. Кого саме призивають цієї осені? Сергію, будь ласка, вам першому слову. До статті 1 пункту 15 Закону України про військовий обов'язок і військову службу призову на строкову військову службу підлягають громадяни України чоловічої статі, яким до моменту відправлення війська виповнилось 18 років, та старші громадяни, яким до моменту відправлення у війська не виповнилось 27 років, придатні для проходження служби за станом здоров'я та морально-діловими якостями. А яка робота передувала призову? І чи охоче молодь зараз йде до військової служби? Ольга. Дякую вам за запитання, дуже влучне запитання. І відповідаючи на нього, я хотіла би сказати слідуюче, що заходи, які ми спланували, будемо планувати, а саме заходи військово-патріотичного виховання, вони якраз і відносяться до того спектру, а саме заохочення молоді до служби в Збройних силах України, саме до зміни ставлення сучасної молоді до строкової військової служби. І перш ніж розповісти саме, які заходи ми спланували, які плануємо в майбутньому провести, я хотіла би подякувати керівництву департамента освіти Миколаївської обласної державної адміністрації за те, що всі ті запити, вся та ініціатива, яка йде з боку військових комісаріатів, вона відгукується в керівництво департамента, і ми працюємо плідно, системно в цьому напрямку, а саме напрямку військово-патріотичного виховання. Отже, які заходи ми вже провели? Протягом року в кожній школі майже проводилися заходи і будуть в подальшому проводитися заходи зі старшими школярами. Це предмет «Захист вітчизни». Тільки зі старшими школярами? «Захист вітчизни» в старших школах, в старшій школі. І наші представники військових комісаріатів, саме наші військовослужбовці, мають можливість провести інформаційно-роз'яснювальну роботу, яка полягає в чому? Розказати молоді, розказати нашим юнакам, що таке взагалі військова служба, для чого вона потрібна, які якості вона виховує молодої людини. Далі такі питання, як переваги військової служби, особливості проходження військової служби. І ця робота, вона дає також можливість підготувати молоду людину до служби. Наші військовослужбовці розповідають, якими якостями повинна володіти людина молода. Так? Тобто ми знаємо, що мати високі фізичні якості, бути загартованим – це 50% успіху. Так? А для того, щоб легко адаптуватися до військової служби строкової, потрібно бути психологічно готовим. І от як підготуватись до цієї служби, наші військовослужбовці, наші представники розповідають на таких саме уроках захисту вітчизни. Другий заход, який теж є системний, це проведення всеукраїнської військово-патріотичної гри «Джура», яка проходить кожного року, проходить на рівні районів та на рівні області. Наші представники теж, вони є активними учасниками в організації цих заходів, а також в самому проведенні. Тобто вони виступають як інструктори,
інструкторами на змаганнях, а також виступають членами змагань. І якщо у нас є змога саме допомогти матеріально, ми теж завжди йдемо на зустріч нашим школам, щоб допомогти проведенні даних заходів. Мета теж підняття престижу військової служби, військово-патріотичне виховання, бажання служити на благо нашої батьківщини. І ще такі широкомасштабні заходи, які ми проводимо, це День відкритих дверей. Це вже є така гарна традиція, можливо, для Миколаївської області. І нещодавно у нас проходив захід 19 вересня. Захід проходив на території Миколаївської десантно-штурмової бригади за участю шкіл Миколаївської області. Тобто там було близько тисячі юнаків, та дівчат. Також до цього заходу залучилися активно і центр зайнятості. І що дають такі заходи? По-перше, молодь знайомиться взагалі з життєдіяльністю військової частини. Що це за організм такий? Да? Тобто, як кажуть, краще один раз побачити, аніж 100 раз почути. Да? Вони знайомляться з побутом цієї військової частини. Вони задають питання, які надають їм фахові спеціалісти, військовослужбовці, які проходять службу або за контрактом, або строкову службу. Також на таких заходах обов'язково є виставка техніки. Техніки, яка, скажімо, допомагає, скажімо, більш фахово виконувати свої професійні військові обов'язки. І молодь охоче завжди відкликається на такі заходи, тому що це корисно, тому що це цікаво і тому що це, ну, інформаційно потрібно, я вважаю. І зі свого особистого досвіду хочу сказати ще такий момент, що в нашому суспільстві, да, ще трошки існує такий невеличкий міф, кажу невеличкий, тому що, слава Богу, він уже уходить, як то кажуть, минуле, але міф, що дітей погано кормлять під час строкової служби, вони там в якихось умовах знаходяться, не досить гарних. Але, я ж кажу, зі свого досвіду ми були службово відряджені в цьому році в одній із військових частин нашого південного регіону, і ми власноруч на свої очі бачили, як живуть взагалі військовослужбовці строкової служби і військовослужбовці контрактної служби. Я хочу сказати, що це достатньо високий рівень. І рівень як побутових умов, і так само рівень професійної підготовки. Тому не потрібно боятися, потрібно вирішувати для себе, що це потрібна ця військова служба для молоді. І стосовно цього питання все. Так. Наші колеги з Кропивницького відзняли сюжет про підготовку до призову і як там відбувалось. Давайте побачимо. Обласний збірний пункт військ Комато. Сьогодні тут медогляд проходять 30 юнаків. 20-річний Костянтин Миронов із Григорівки Світловодського району проходить обстеження в офтальмолога. Спочатку лікар перевіряє, чи розрізняє він кольори. Таблиця відчуття кольору називається таблиця Рапкіна. І вже потім перевіряємо зір на таблиці Сівцева. Костянтин Миронов проходить це обстеження без зауважень лікаря. Я не проти армії, я не проти всього цього. Мені навіть якось так аж інтересно. Нема чого боятися. Просто хочеться узнати щось нове. Це 18-річний Дмитро Горбенко з Миронівки Світловодського району. Розповідає, працює у ДНФ трактора та комбайна. Я закінчив школу, пішов в училище. Одучився там, зараз роблю в фермера. Хочете служити, хотів послужити в прикордонних військах. Призовник йде на огляд до психіатра. Моя задача зрозуміти, чи готовий він до змін, пов'язаних зі службою в армії, зі стресом, якщо в мене є якісь підозри, що він не впорається, я його відправляю на глибоке обстеження. За своїми психологічними та психічними показниками не можуть служити приблизно 2-3% призовників. Потім призовники проходять медогляд у стоматолога. Багато аномалій прикусу, багато поганих зубів, багато, особливо з району. Казалось би, там свіжіше повітря, ніж у нас, і харчування повинно бути більш натуральне, але багато запущених.
На обстеження направляємо, на лікування. Усього призовників мають оглянути 8 лікарів. Ці хлопці повернуться додому, де вони будуть ще працювати з психологами, де вони буде перевірятись їх, притягались вони до кримінальної та адміністративної відповідальності, буде перевірятись їх рівень освіти, рівень фізичного розвитку. І відповідно до всіх показників ми будемо призначати їх у відповідні команди, у відповідні військові формування. 19-річний Микола Чечельницький із Побузького каже, служити в армії хоче, у яких військах не визначився. Навіть є бажання відслужити 11 місяців, а потім по можливості щось піти на контракт. Якщо буде така можливість, якщо мені, звісно, предоставлять. Я не бачу якогось дальнішого будущого, якоїсь промисловості, де я працюю, чесно, на заводі металургічному, а хочу спробувати себе якось. Більше в цій воєнній сфері. Відправляти призовників до військових частин почнуть 8 жовтня. Закінчиться цьогорічна призовна кампанія 31 грудня. Це «Тема дня». Ми працюємо в прямому ефірі. Тема нашого ефіру – осінній призов. Будь ласка, як має діяти людина призовного віку, яка отримала повістку? Призовники, яким надійшла повістка районного військового комісаріату, для явки на призовну дільницю повинні прибути до призовної дільниці строк та терміни указані в повістці безпосередньо. У разі, якщо повістка не надійшла з будь-яких причин, відповідно до статті закону, призовник повинен в 10-денний термін прибути до військового комісаріату самостійно, тобто без навіть отриманої повістки. Спочатку призову. А звідки він дізнається, що є така повістка? Згідно статті закону, призовник, якщо йому не надійшла повістка, так. З будь-яких обставин, повинен прибути до військового комісаріату сам, самостійно. Починаючи з 1 жовтня, ну, на даний етап це 1 жовтня, тобто до 10 жовтня повинен прибути військовий комісаріат. А якщо він не прибуде, що тоді? Тоді він буде притягнути до адміністративної відповідальності. Це є вже, які на них накладається... притягуються до чого, від якої відповідальності. Тобто це є порушення правил військового обов'язку, так? Так, так. Є адміністративна відповідальність, яка ще є, Сергій? Є кримінальна відповідальність. Адміністративна відповідальність – це за неявку за викликом військовий комісаріат, установлені строки, псування, навмисне псування документів військово-облікових, ну, тобто приписного свідоцтва, або його втрату. Адміністративна відповідальність карається штрафами. У разі, якщо кримінальна відповідальність – це у разі, якщо призовник не прибув у військовий комісаріат для відправки у військовий комісаріат або на обласний збірний пункт для відправки війська. Тоді вже буде притягнути до кримінальної відповідальності, і відповідно на нього буде притягнути від кримінальної відповідальності, покладається карається обмеженою волі на срок до 3 років. Навіть так. А скажіть, будь ласка, яким вимогам повинен відповідати призовник, який повинен прийти на призовну дільницю? Ольга, дякую вам теж за запитання. Значить, у нас в Миколаївській області, та й взагалі в Збройних силах, розроблена ціла система роботи стосовно професійно-психологічного відбору, в яку входить соціально-психологічне вивчення, медичний відбір і психофізіологічне обстеження. Що це мається на увазі, як взагалі ця робота спланована, організована в наших військових комісаріатах? На рівні районного військового комісаріату проводиться комплекс психофізіологічних тестів. Ті тести направлені на оцінку пізнавальних здібностей, на оцінку нервово-психічної стійкості, також нашими спеціалістами, а в кожному військовому комісаріаті у нас є штатні психологи, які проводять соціально-психологічне вивчення. Що це мається на увазі? Запитання такого характеру, де молодь навчалася, чи є в неї якась трудова діяльність, також наше питання стосовно сімейного стану, які відносини в родині, наскільки спілкування в колективі, наскільки молодий юнак може легко адаптуватися в тому чи іншому середовищі. Це такий комплекс стандартних, звичайних питань. Після того, коли проведена ця робота на рівні району, даний кандидат на строкову військову службу направляється до обласного військового комісаріату. І
Теж у нас є обласна комісія, в яку входить психологи обласного військового комісаріату. Яка наша задача як спеціалістів обласного рівня? Проконтролювати всі ті питання, які я зазначила, да? Чи проходила людина тести психофізіологічні обов'язково. Потрібні бути необхідні документи вшиті, і кожному ми задаємо питання, чи проходили ви, наскільки це було для вас важко пройти той чи інший тест, тому що тести направлені на логіку, на мислення, на стресостійкість, тобто враження вже людини ми питаємо. Далі ми дивимося результати, звісно, і якщо результати є, ну, низькі показники, да, то в нашій компетенції провести додаткове обстеження з цією особою і, скажімо, вже зробити обґрунтований висновок. Або це дійсно він непридатний до військової служби, або тут є якась, ну, помилка, скажімо так. І це перше питання. Також ми проводимо соціальне вивчення, тобто проводимо бесіду-інтерв'ю. Задаємо ті ж самі питання, в основному, як і на районному рівні, і зазначаємо в карточці вивчення. Розроблено нами блок питань теж, де ми зазначаємо по кожній людині, у нас є свій напрацьовані документи. І після того, як комплекс тестів людина пройшла, після того, як через бесіду, через ті документи, які в наявності є, також медичне обстеження, фізичний розвиток, якщо ці всі питання, вони є, скажімо, позитивні, то ми даємо остаточний і ґрунтовний висновок, що ця людина придатна до строкової військової служби. А якщо є якісь протипоказання, то, звичайно, ця людина направляється на дообстеження. І потім вже визначають придатність, непридатність, уже фахівці. А скажіть, будь ласка, які категорії громадян взагалі не підлягають військової служби, а які можуть розраховувати на відстрочку? Значить, не підлягають. Навіть, можна не так сказати, не підлягають, а звільняються від призову на строкову військову службу. Можливо, і так. Згідно статті 18 закону України, це така наступна категорія громадян. Перше, які були визнані непридатними до військової служби за станом здоров'я. Наступна категорія – це які були засуджені до позбавлення волі. Наступна категорія – це ті громадяни, які пройшли службу в військовому резерві протягом строків першого та другого контрактів, які після закінчення вищих навчальних закладів отримали офіцерське спеціальне звання, офіцерське або спеціальне звання начальницького складу. Якщо ми питання відстрочки, це наступна категорія, типу відстрочок є, відстрочка, яка надається за сімейними обставинами, для здобуття освіти, для продовження професійної діяльності, за станом здоров'я. А які документи чи довідки треба предоставити в тому випадку? Для отримання відстрочки за станом здоров'я документ – це тільки з лікувальних закладів, довідки. Є наказ міністра оборони 402, згідно якому визначається придатність або тимчасова непридатність до військової служби. Якщо це відстрочка за сімейними обставинами, перше – це довідка, заява призовника, так як відстрочка за сімейними обставинами дається призовникам за їх бажанням. Тобто призовник може нею не скористатися навіть. Друге – це довідка про склад сім'ї. Третє – копія паспортів, свідоцтв про одруження, свідоцтв про народження, дружини, дитини і так далі. Наступне, якщо є дитина, якщо є дружина. Ну, так, це є одна із категорій відстрочок. Ну, взагалі, наразі все. Для отримання освіти, відстрочка, просто довідка з навчального закладу, він навчається. Документи, які були вже надані, повинні бути подані щороку військовому комісаріату до 1 жовтня. Ось юнак отримав повістку. Будь ласка, Ольга, як йому та його батькам психологічно підготуватись до строкової служби? Ну, трошки, може, повторюсь, адже я от казала, ми заходи, да, проводимо. Тобто ми до кампанії, призовної кампанії, осінь-весна, ми готуємося заздалегідь. Тобто ми не починаємо… Звичайно, да. Але все одне, до цього звикнути неможливо. Неможливо, але я ще раз кажу, я наголошую, що ми…
до цього підготувалися і готуємося заздалегідь, щоб не було такі, як ви кажете, такої несподіванки неприємної. Тому у нас йде велика інформаційно-комунікаційна кампанія по всій Миколаївській області, і ми готуємо молодь, ми готуємо як психологічно, так і фізично, для того, щоб адаптація в Збройних силах, адаптація вона пройшла більш спокійно. Ось вже отримана повістка, і все одне якось неспокійно на душі. Що ви можете порадити нашим глядачам? Дивіться, у нас один із питань, коли от людина приходить в районний рівень, на обласний рівень, є один із питань таке. От розкажи, та, розкажи свою мету, чим ти хочеш займатися в житті. І іноді от людина каже, не знаю, не визначилась. Одним із питань, ну, в залежності від ситуації. Тобто все це індивідуальне, і я ж кажу, у нас є комплекс запитань, але вони не задаються всі по порядку кожній людині. Це в залежності від ситуації, тобто від діалогу. Тобто і психологи дивляться на так, людину і вже так, враховуючи ситуацію і здібності, звісно, юнака, так, вже його починають і так. Комусь сразу же заходить, питаємо, хочеш служити? Він каже, та не хочу. Ми кажемо, чого? Розкажи. Він говорить, та не хочу, просто от не хочу. Я кажу, ну, а чим ви займаєтесь? Ви, у вас якась така цікава робота є, яку ви не хочете втратити, да? Тобто це для вас втрата часу буде. Або ви навчаєтеся, або там ще якась от є причина. Він, та в мене немає нічого. Я кажу, так дивіться. Тобто для вас строкова служба можлива, ви зараз це не розумієте. А буде вона, як, знаєте, як поштовху, можливо, для нового життя. Можливо, це якраз буде так, розширить двері в вашому житті, і вона вам допоможе. І я знаю багато таких випадків, коли після строкової служби хлопці потім йдуть на контрактну службу, і вони кажуть, ви знаєте, дякуючи отаким діалогам, таким ненавязчивим, да, можливо, ми зрозуміли, що це наше є покликання, що строкова служба, вона нам допомогла і визначитися в житті, і визначити свою професію. І дуже дякую. Тому, я ж кажу, немає тут такого, знаєте, одної єдиної рекомендації для всіх. От повинна казати так кожній людині в такому форматі. Ні, все це індивідуально і в залежності від людини. І, ну, тільки скажу одне, що потрібно поважати. В будь-якому випадку мнення людей завжди потрібно поважати і потрібно вислухати до кінця. Не хочу служити, я ж кажу, ще раз відповідь, да? Чому? От поясни мені, чому. Якщо юнак каже, та ви все одно мені не зможете допомогти, все одно це питання не вирішиться, я піду в армію. Все ж таки починаєш питання задавати в трошки іншому ракурсі. Розкажи, які в тебе є проблеми, що тебе зараз хвилює. І потім, розуміючи якусь проблему там людини, да, ти, звичайно, як людина, як спеціаліст, як фахівець, ти намагаєшся йому допомогти, щоб зараз цій людині було комфортно і в майбутньому вона тобі подякувала за той, ну, скажімо, такий за підтримку. За підтримку, да. Тому, я ж кажу, залежить дуже, дуже велика кількість таких позитивних моментів залежить від фахівця. Якщо фахівець на своєму місці, і якщо він, скажімо, донесе до людини ті правильні, потрібні слова, то переважна більшість молоді, вона йде охоче служити в армію. І у нас таких випадків дуже-дуже багато. Тому, я ж кажу, дуже залежить багато від нас, від дорослих фахівців, які працюють саме з цією категорією. А строкова служба є обов'язковою умовою для тих, хто хоче продовжувати служити на контракті вже? Ні в коєму разі на військову службу за контрактом може призиватися громадян і без строкової служби. Ну, як наголосила моя колега, що строкова військова служба – це в першу чергу для нього, як для набуття досвіду, і він може вже під час проходження строкової військової служби визначитися, чи буде він служити за контрактом, продовжувати службу за контрактом, чи ні. А як часто так буває, що юнак служить, а потім виявляє бажання, щоб продовжити службу вже на контракті? І процентів, приблизно процентів 30 від призваних на строкову військову службу. Є, навіть, зараз є громадяни, які проходять контрольно-медичний огляд на збірному пункті нашому.
І вони вже йдуть відношення, але при цьому хочуть спочатку прийти там, 2 місяці строкової військової служби, а потім вже вкласти контракт. А відношення військової частини у них вже є. А на які соціальні гарантії може розраховувати призовник? Є перелік таких соціальних гарантій. Саме юнак, який проходить строкову військову службу, він забезпечується повністю державою. Тобто харчуванням, проживанням, формою одягу. Тобто це йде за рахунок держави. Все, що ви перерахували, за рахунок держави. Це за рахунок держави. Також, якщо юнак має офіційну роботу, тобто він трудоустроєний офіційно, то за ним закріпляється середня заробітна плата за ним. Ну, це в тому випадку, якщо він дійсно працює офіційно і підприємство сплачує в бюджет гроші. Також, коли людина звільняється зі строкової служби, їм виплачується допомога при звільненні. Якщо це категорія діти-сироти або діти батьків позбавлені батьківського піклування, то вони отримують 12 укладів мінімум доходів громадян. Якщо це звичайна категорія хлопців, то 8 доходів громадян. Все. І у нас залишається менше хвилини. Будь ласка, осінній призов 2019 триває. Сергій, таку крапку в нашому ефірі. Триває. Хочу ще доповнити виступ нашого з території Миколаївської області на осінньому призові. Згідно плану завдання, визначеного розпорядженням Кабінету міністрів України, до військ планується відправити 640 чоловік. З них в Збройних силах будуть проходити службу 360 чоловік, 40 чоловік – Державної прикордонної служби України, 200 чоловік – це Національна гвардія України і 40 чоловік – Державна спеціальна служба транспорту України. Все. Спасибі вам, що ви були з нами. Призов триває і щасливої вам служби, друзі. Це була тема дня. Якою буде наступна тема, підкаже наступний день. На все добре.